У лісовому угідді Пронятин спортсмени з різних куточків України показували вправність у пішохідному туризмі. Відкритий чемпіонат Тернополя під назвою «Файний листопад» у нашому місті відбувся вже вчетверте. Приїхали учасники з Вінницької, Полтавської, Хмельницької області, з міста Києва та з Тернопільської області. Загалом є близько 100 учасників. Для учасників змагань підготували дистанції різної складності, загалом 4 класи. Завдання спортсменів – подолати перешкоди, які можуть трапитися в походах у різних природних зонах. Зокрема, отут біля нас зараз змагається 4-й клас, це найскладніша дистанція. Сьогодні у них проходить смуга перешкод. Вона полягає в тому, що всі етапи або перешкоди, вони розташовані один біля одного, і учасники, подолавши один, переходять одразу на другий, на третій, і все відбувається на швидкість. Перешкодами можуть бути яри, траверси – це є горизонтальний рух вздовж схилу, можуть бути різні спуски, підйоми різної крутизни, і відповідно від крутизни є різні способи їх подолання, тому що це впливає в основному на безпеку. Богдан Носуля проходив дистанцію 3-го класу. У подібних змаганнях, розповідає, участь бере вже не вперше. Я займаюся 4 роки в туристичному клубі «Арабіка» в місті Києва, 130-й школі. Мені найбільше подобаються походи, тому що там можна поговорити з друзями, поспілкуватися і насолоджуватись краєвидами. Трохи менше, 3-й рік, займається туризмом Ярослава Олійник. Змагалася дівчина в 1-му класі дистанції. Я достатньо часто брала участь. Раніше я доволі часто брала участь в змаганнях з туризму. Мені це дуже подобається. Я брала участь в орієнтуванні, велотуризмі, туризмі на байдарках, водному туризмі і пішохідному туризмі. Коли ти лізеш, ти розумієш, що все на тобі. Якщо ти натупиш, ти сам в цьому винен. Покластися можна на команду, на себе, на напарника. Атмосфера подобається туристична. Походи ми часто ходимо, також дуже подобається. В походи ми часто ходимо, теж дуже подобається. А от наша землячка Злата Лясота розповідає, любить не лише брати участь у змаганнях, а й вигравати. Туризмом займається 5-й рік. Я в 2-му класі. Сьогодні в нас як особиста смуга, коли ми біжимо одні. Вчора ми бігали в зв'язках, це як двоє людей, і ми пробігали цю дистанцію. Для мене тут нічого складного, це ж тренувалася, нічого такого складного тут не було. Додамо, відкритий чемпіонат Тернополя зі спортивного туризму «Файний листопад» тривав протягом 2 днів – 3-го та 4-го листопада.